Мало не здолина металобрухт літака часів Другої світової у Долинській. Іл-2 пролежав у землі 77 років. Той, наверное, мішка 4 знайшов. Ну, воно вже не алюміній, а таке ж, то трипло. І знайшов ще якийсь там редуктор. Все поздавав на металолом. А він ходить, питає, де він його поздавав. От куди я знаю? Вона вже нерви не хватає. Ще до середини 50-х частина корпусу літака стирчала з-під землі. Колеса, двері, трубки розібрали ще тоді. З часом уламки зрівняли з землею і поле засіяли. Запчастини літака на металобрухті випадково побачив місцевий житель. Він і повідомив археологам-пошуковцям. Розбився літак, ймовірно, 17 грудня 1943 року. Знайдений уламок двигуна передали на дослідження науковцю Кропивницький. Традиційно передавалися такі, от, ну, навіть не легенди, такі перекази, переповідки, що да, літак справді десь в межах міста падав. У нас в області вийшла така ситуація, що немає легального пошукового загону, бодай жодного, який має право на ось такі пошукові роботи. І сьогодні у нас працюють варяги, скажімо так. Тобто це приїжджі люди, професіонали з Криворіжжя. Під час Другої світової таких штурмовиків випустили більше 30 тисяч екземплярів, розповіли у музеї Льотної академії Кропивницького. Розрахований літак на пілота і кулеметника. Перші ж бойові дії показали, що він ззаді абсолютно не захищений. І почались втрати. Льотчики і інженери как-то выходили из этого положения, имитируя кабину стрелка. Тут даже доходило до того, что ставили такую палку, как будто это пулемет, и истребитель издалека не видел и боялся подходить. Потом стали туда садить действительно с пулеметом человека или вооруженника какого-то, или стрелка тогда должности не было. Ну, потім вона появилась. Як вони самі називали це місце, це була кабіна смерті. За декілька днів розкопок археологи встигли знайти безліч металевих уламків. Скло також збереглися дерев'яні частини. Окрім цього, знайшли людські рештки та гребінець. Вдалося історикам ідентифікувати командира та екіпаж літака за серійним номером, що вибитий на знайденій частині штурмовика. Це ж частина скла з колпака. Вони кабіни. Так, да, так. Краска. Ідіть той сукам. Немного. Да, немного осталось. По архивным изысканиям уже выяснена фамилия. Командир экипажа, лейтенант, командир эскадрильи 800-го штурмового авиационного полка Фроленко Григорий Родионович, 1921 года рождения. То есть на момент гибели ему было 22 года всего-навсего. Геройский парень, награжден боевого красного знамени, награжден красной звездой. Бортстрелок, старшина Качанов Иван Семенович. Он награжден орденом Отечественной войны первой степени. Вот по нему пока ведется дальше архивный поиск, потому что мы не знаем, то ли он остался в живых, то ли он, его нет в списках безвозвратных потерь. Тоді у 43-му ніхто з членів екіпажу знайденого нині Іл-2 додому так і не повернувся. Пошуковці намагатимуться віднайти рідних пілота і стрілка, аби бодай за 77 років екіпаж спочив із миром. Знайдені уламки, які не встигли опинитися у металопункті чи на людських обійстях, планують передати на зберігання у Долинський музей. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.